Вітаю усіх, хто щойно до нас приєднався. Ви дивитесь новини. Цієї ночі у Тернополі 57 разів викликали швидку допомогу. За добу 164 рази. Це багато викликів, каже старший лікар швидкої допомоги Ігор Пухальський. Тому три рази карета швидкої допомоги затримувалась. Госпіталізували у Тернополі цієї ночі 11 осіб. Надзвичайних випадків, за його словами, не траплялося. Близько 22 години невідкладну допомогу викликали через те, що невідомі побили чоловіка. Його травми були легкими, від госпіталізації він відмовився. Загалом в області за добу до лікарів швидкої зверталися 453 рази. Сьогодні велосипедисти, які проїхали 10 тисяч кілометрів Канадою та США, зустрінуться з українським послом в Америці, в українському посольстві у Вашингтоні. Повідомив учасник велопробігу «Чумацький шлях» Сергій Коновал. Ми зараз знаходимося на території духовної семінарії, тут ми будемо жити. Якщо чесно, я з моєї сторони радий, що ми проїхали вже цю всю дистанцію через те, що чесно, я стомився. Але з іншої сторони, якось так, якийсь жаль, сум зараз відчуваю через те, що скільки було подій, скільки емоцій, скільки нових людей ми зустріли, скільки пригод було. І зараз повертатися назад якось трохи сумно. Так що якось так двояко почуваюся. Зазначу, 8 українських велосипедистів, 6 із Києва, 1 з Херсона та 1 з Тернополя. Стартували 22 травня у Лос-Анджелесі, щоб мандрувати Сполученими Штатами Америки і Канадою. Там вони розповідали про події на сході України, зустрічалися з українською діаспорою. Завершили велопробіг «Чумацький шлях» 29 серпня у Вашингтоні. Вони зібрали 10 тисяч доларів на допомогу пораненим ветеранам АТО. 8 вересня мандрівники вирушать в Україну. І на завершення про погоду. На Тернопільщині задощить. Сьогодні по області можливі грози, подекуди короткочасні опади. Температура повітря дещо знизиться. Детальніше про це телефоном синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Озимків. Найближчі дні погоду області буде обумовлювати низька повітряна маса чорноморського походження. Ми чекаємо хмарну погоду з проясненнями, місцями з короткочасними грозовими дощами. Вітер північно-східного напрямку слабкий. Температурні показники становитимуть вночі градусів 11-16 тепла, в день стовпчики термометра покажуть 20-25 градусів. Надалі з 7 та 8 вересня мінлива хмарність, вночі без істотних опадів, в день знову ж таки з короткочасними грозовими дощами. Східний вітер 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме 10-15 градусів тепла, денна – 20-25. 9 та 10 вересня буде без істотних опадів, лише в день 9 числа можливі місцями по області короткочасний дощ з грозою. Температура повітря нічна становитиме 9-14 тепла, денна – 19-24. Це всі новини на цю пору. До зустрічі о 8 годині.